Ну і далі спортивні факти від Андрія Ковальського. Ознака, що настала весна, це веселий український футбол. Мова піде про Кубок України. Відомі вже три півфіналісти футбольного Кубку України. І напередодні визначився ще один. Ним стало Динамо Київ. Напередодні кияни мінімально подужали першоліговий Нафтовик. Попри перевагу команди Сергія Реброва та різниці в класі, динамівці лише забили раз у ворота п'ятого клубу першої ліги. На 44-й хвилині відзначився Денис Гармаш 1-0. Мінімальна перемога Динамо, яка вивела їх в 1-2 фіналу. Нагадаю, цей матч мав відбутися ще торік, в листопаді, але поле в Охтирці було вкрите льодом і поєдинок перенесли. Після матчу нарікання на газон все одно залишилися. Поле, конечно, оно зеленое, но сложно на этом поле контролировать мяч, потому что было достаточно кочек и непросто было. Команда «Нефтяник» заслужила быть в четвертьфинале, пройдя несколько команд премьер-лиги. И, наверное, сегодняшнюю игру они доказали, что любая команда на одну игру всегда соберется против команд премьер-лиги. Що таке погане поле, на собі відчули футболісти Донецького «Шахтаря». У гірників напередодні була туристична поїздка в Полтаву, де матч проти одноіменного клубу так і не відбувся. Поле стадіону «Локомотив» було непридатним для гри, тому поєдинок скасували. Тож у півфіналі уже три команди – Дніпро, Миколаїв і Динамо Київ. Останнього має визначити протистояння – Полтава-Шахтар або контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу. Не виключено, що полтавчанам зарахують технічне фіаско. Плідною була середина тижня для клубів із провідних футбольних чемпіонатів континенту. Щоправда, не для всіх лідерів тур між традиційними поєдинками у вихідні виявився успішним. Мюнхенська «Баварія» перервала у Бундеслізі свою феноменальну серію з 15 матчів без поразок. Звісно, гравці «Баварії» чудово пам'ятали, що «Хофенхайм» нині третій клуб чемпіонату. Однак все ж хотіли перемогти малою кров'ю, адже попереду мюнхенців ще грізніші опоненти. В суботу – «Боруся Дортмунд», а у середу мюнхенцям грати проти «Реала» в Лізі чемпіонів. Дублер Нойера Ульрайх ще в перші 10 хвилин кілька разів рятував гостей, але і він був безсилим після дальнього удару Крамаріча. Наприкінці кожного з таймів рахунок мав зрівнювати Левандовський, але перед перервою влучив у поперечину, а вже в доданий час пробив повз дальню стійку. Перемога Хофенхайма 1-0 і відрив команди Ачелотті від конкурентів скоротився до 10 очок. Адже і Лейпциг, і Боруссія свої матчі виграли. Дортмундці розгромили Гамбург 3-0, а бики подужали Майнц 3-2. А ось в Англії лідер Челсі вчергово впорався з одним з конкурентів. Команда Конте переграла Манчестер Сіті 2-1. Тоттенхем зберіг другу позицію завдяки перемозі над Суонсі та черговій нічиї Ліверпуля. Червоні продовжують гратися у Робін Гуда, цього разу подарувавши очки Борнмуту 2-2. А ось Арсенал без проблем розгромив Вестхем 3-0. Перемога Челсі зберегла лондонцям відрив 7 очок від Тоттенхема за 8 турів до завершення сезону. Говорити про чемпіонство ще зарано. Я думаю, що Тоттенхем цілком може перемогти в останніх 8 матчах. Тому, аби виграти чемпіонат, нам потрібно здобути ще 18 очок. А ось найгірша ситуація у Ліверпуля, який зіграв найбільше матчів з усіх представників шістки. Тепер червоних може посунути на четверте місце Ман-Сіті і навіть наздогнати Арсенал та Манчестер Юнайтед. Незмінним залишається лідер у чемпіонаті Нідерландів. Фейнорд після невдачі в поєдинку з головним конкурентом Аяксом знову повернувся на шлях перемог. По-іншому й бути не могло, адже роттердамці приймали найгірший клуб Ередивізії – Go-Ahead Eagles. Поєдинок став побиттям аутсайдера 8-0. Ювілейним 150-м голом у чемпіонаті Нідерландів значився Дірк Кюйт. Розгром влаштував і Аякс. Амстердамці впевнено здолали Азелкмар 4-1. В'ячеслав Цимбалюк, факти ICTV. Європейський футбол очікують глобальні зміни. 41-й конгрес УЄФА підтримав пакет реформ президента Олександра Чеферіна. Для словака це був перший конгрес у ролі очільника УЄФА, і хоча курс розвитку європейського футболу залишиться незмінним, деякі новації все ж будуть. Відтепер президентство та членство в виконкомі обмежили трьома термінами по 4 роки. Також Чеферін проти організації європейськими грандами елітної суперліги. Президент посилить боротьбу за фінансову рівність усіх клубів, окрім фінансового фейерплей, буде запроваджене обмеження на трансфери, які нині заважають прогресувати клуб із менш розвинутих футбольних країн. За нинішніх реалій гранди перебувають у привілейованому становищі, не залишаючи іншим шансів на розвиток. Але завдання УЄФА полягає в тому, щоб забезпечити умови для нормального зростання всім членам європейської футбольної родини і, бодай, якось вирівняти їхні шанси. Упроваджувати реформи у команді Чеферіна буде і Григорій Суркіс. На цьому ж конгресі українця переобрали віце-президентом УЄФА. Вперше Григорій Суркіс обійняв посаду 2013-го за каденції Мішеля Платіні. І ось тепер вже за президентства Чеферіна український функціонер знову отримав довіру конгресу. Тож іще як мінімум 4 роки Григорій Михайлович буде одним із керівників найголовнішої футбольної організації Європи.
Визначення чемпіона України з хокею відкладається. Хокейний клуб «Кременчук» скоротив відставання від Донбасу у боротьбі за золоті медалі чемпіонату. П'ятий матч серії міг стати вирішальним. Тому протистояння на арені «Айсберг» суперники розпочали дуже обережно. Кременчук поволі нарощував тиски. Наприкінці першого періоду Кузьмік таки зумів відкрити рахунок. Після відпочинку команди активізувалися. Як результат, обмінялися шайбами Андрейківа та Сирея. А вирішальним став останній третій період. Господарі не лише утримали свою перевагу, а ще двічі закинули. Голики Чі та Карпенка зафіксували звитягу Кременчука 4-1, що скоротило відставання у фінальній серії до 4 перемог. За рахунку 3-2 на користь Донбаса суперники переїздять до Дружківки, де завтра зіграють 6-й матч серії. На льду треба вмирати. От коли вмираєш на льду, тоді і є результат. Плей-офф, ще раз повторююсь. Все, знаєте, як це... Кому-то тяжеловато з першої гри настроїтися, кому-то треба війти. Ну, так сложилось. Но основное это, наверное, все-таки Кременчуку удобнее играть на своей поляне. Поляна меньше. Ребята бьются, что Кременчук, что мы. Но мы сегодня очень слабо сыграли во всех линиях. У нас есть время разобраться. Але ще диво може завадити Насеру Алятія виграти черговий ралі-рейд Абу Дабі Дезерт Челендж. Неймовірний катерець знов був найкращим і напередодні приїхав першим на передостанньому етапі. Пілот Toyota Hilux взагалі не припускався помилок і 250 кілометрів піщаними дюнами пустелі Рубель-Халі промчав за 3 години і 36 хвилин. Найближчий переслідувач Халід Аль-Джафла відстав аж на 22 хвилини. Та найбільше Алятія цікавив Халід Аль-Касімі. Саме він теоретично міг відібрати у Алятія чемпіонство, але на передостанньому етапі Аль-Касімі був лише дев'ятим. І тепер програє суперникові гігантські годину та 46 хвилин. А от у мотоциклістів інтрига ще жива. П'ятірка лідерів П'єр-Олександр Рене, Пабло Гонсалвеш, Матіас Волкнер, Сам Сандерленд та Пабло Квінтерніла вклалися у 1,5 хвилини розриву. Перший поки Гонсалвеш, але португальцеві в загальному заліку всього 30 секунд програє Волкнер. Тому вирішальним буде сьогоднішній останній етап. Катерина Бондаренко припинила свої виступи на тенісному турнірі в американському Чарльстоні, призовий фонд якого $700 000. У другому колі українка за 95 хвилин поступилася Кікі Бертенс із Нідерландів 2-6 та 5-7. Невдалим було друге коло одразу для двох фавориток цього турніру. Перша і третя ракетки вилетіли. Лідерка посіву Медісон Кіс провалила свій перший матч в сезоні на ґрунті. Вона одразу програла. Її сенсаційно вибила землячка американка Шелбі Роджерс, для якої третє коло такого турніру поки найбільший успіх в кар'єрі. Поєдинок тривав усі три сети 4-6 і двічі по 6-1. Також турнір втратив третій номер посіву Венус Вільямс. Перше коло пропускала, а напередодні потрапила під ракетку Лаура Зігімунд. Німкеня, яка переграла в першому колі нашу Лесі Цуренку в запеклій боротьбі, посунула Вільямс старшу 6-4, 6-7 та 7-5. Наразі це все про спорт. Ми шукаємо нові факти. Наступний випуск о 12:45. До того часу читайте нас на сайті Факти.ICTV.UA. Приємного дня. І гарного ранку вам.